Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри, ось минає уже 68-й тиждень великої повномасштабної війни, яку Росія принесла на нашу мирну українську землю. Знову на наші міста і села падають російські дрони і російські ракети. Якось так склалося, що, зокрема, у травні місяці епіцентром усіх ракетних ударів, які ворог наносить по Україні, є наша столиця, є наше місто Київ. Немає такої ночі, коли би на голови сплячих киян не падали тонни різного роду уламків, ракет і дронів, які успішно збиває все ж таки наша система протиповітряної оборони. Але вогонь, сльози, кров щодня стають дійсністю нашої столиці. Але звідти, з центра нашої батьківщини, з наших київських святих гір, ми хочемо сьогодні промовити до усіх вас. Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. В парафіях 5 нордичних країн провели збірку на гуманітарні потреби України. Подія відбулась 28 травня на свято зіслання Святого Духа за григоріанським календарем у всіх парафіях і релігійних спільнотах Данії, Швеції, Норвегії, Фінляндії та Ісландії. У цей день відбулась молитва за справедливий мир в Україні. Ця ініціатива – наслідок плідного візиту солідарності кардинала Андреса Арбореліуса зі Швеції та єпископа Еріка Вардена з Норвегії в Україну, що відбувся 9-11 травня. Російські війська одночасно атакували Україну крилатими ракетами і дронами. Сили протиповітряної оборони збили 36 із 40 крилатих ракет Х-101, Х-555, а також 30 із 38 дронів «Камікадзе». Окупанти атакували критичну інфраструктуру та військові об'єкти. У кількох районах Київської області пошкоджені житлові будинки та об'єкти інфраструктури. У Хмельницькій області є влучання, один із постраждалих об'єктів військовий. У Кіровоградській області уламки збитого дрона зачепили покрівлю житлового будинку. В Новоукраїнському районі загиблих і травмованих немає. Росія атакувала Київщину безпілотниками. Від падіння уламків збитих дронів пошкоджено 16 об'єктів. Це автівки, споруди та житлові будинки. Загинула 33-річна жінка і ще 13 людей поранені. Парафія трьох святителів Української греко-католицької церкви в Броварах у молитві дякувала жертводавцям і партнерам Київської архієпархії. Молитва за добродіїв за кордону відбулася в межах декади місійності. З цієї нагоди греко-католики у Броварах молилися за апостольський екзархат Української греко-католицької церкви у Німеччині та країнах Скандинавії. У відеопривітанні протоієрей Олег Панчаняк, парох парафії, висловив щиру вдячність усім жертводавцям, зокрема екзархові владиці Богдану Дзюраху. В Івано-Франківську молилися за вбитих дітей у російсько-українській війні. Богослужіння відбулось в архікатедральному і митрополитчому соборі Воскресіння Христового. Участь у поминальній події взяли діти, якими опікується служба в справах дітей Івано-Франківської міської ради, містечко Милосердя Святого Миколая, а також Центр соціально-психологічної реабілітації. У соборі відслужили панахиду за понад 500 вбитих дітей. У ніч на 1 червня Росія обстріляла Київ балістичними ракетами. Повітряні сили збили 7 ракет «Іскандерем» та 3 «Іскандерка». Внаслідок падіння уламків ракет загинули 3 людини, серед них 9-річна дитина. 19 людей поранені. У місті Мирноград, що на Донеччині, збудували новий храм Української греко-католицької церкви. Його освячення відбудеться вже цієї неділі, 4 червня, о 12-й годині. 1 червня у цілому світі відзначається як День захисту дитини. Якраз про українську дитину, дитину війни, сьогодні хочу промовити до вашого серця. В цих днях ми бачили жахливі кадри. Серед білого дня, 29 травня, діти зі шкіл повинні були втікати від російських бомб і ракет. Але найжорстокішою була ніч на 1 червня, якраз напередодні цього дня, про який ми сьогодні згадуємо. Під уламками російських ракет загинули діти. Усіх нас
вразила ця фотографія дідуся, похиленого над тілом своєї убитої онуки. Цій дівчинці було 9 років. Вона народилася якраз тоді, коли Росія почала атакувати Україну в Криму і в Донбасі, а загинула у день захисту дитини. Разом з нею загинула її 34-річна мати. Цей біль за українську дитину сьогодні переповняє наше серце. Відповідно до дослідження різних інституцій ООН, в найближчих місяцях однією із серйозних гуманітарних проблем України, спричинених війною, буде саме страждання дітей. Більше 19 тисяч дітей Росія насильно викрала з України. І це лише ті, про кого ми знаємо. Знаємо, що росіяни навмисно міняють дату народження, прізвища тим дітям, для того, щоб унеможливити їхнім батькам пошук за своєю дитиною. Ми знаємо, що знищені 441 школа та інші заклади освіти. І справді гуманітарною проблемою в Україні буде той факт, що тисячі дітей не мають доступу до навчання у середній школі. Чи через евакуацію, чи через знищену школу. Діти не можуть вчитися. Ми сьогодні справді хочемо похилитися над українською дитиною і все зробити, щоб людське життя, життя дитини в Україні було надійно захищене. Нехай плач української дитини сьогодні зворушить серце усіх, хто нас чує. А я вкотре звертаюся до сумління світової громадськості. Захистімо життя дитини в Україні. Зробімо все, щоб російський злочинець більше не вбивав українських дітей. Сьогодні, в цю неділю, ми святкуємо свято зіслання Святого Духа. Відповідно за юліанською пасхалією в Україні. Ми сьогодні просимо: Духе Святий, прийди. Зціли рани війни. Духе Святий, ти є духом справедливого Христового миру. Вижени ворога з нашої батьківщини своїм подихом. Духе Святий, ти є духом всякої злагоди, гармонії, краси. Надихни наші серця для того, щоб могли ми відстояти свою свободу, а відтак збудувати в Україні справжній простір життя. Бо ти є наш життя-податель. Нехай зійде Дух Святий на Україну і обновить лице української землі. Нехай благословить нашу землю справедливим, небесним, Христовим миром. Благословення Господні на вас, того благодаттю і чоловіколюбієм завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!